враження від накладання грими зараз? Слухай, взагалі це перший раз мені накладають такий грим. Це дуже прикольно. Я, чесно кажучи, себе ззовні ще не бачив. Реально, тільки всі підходять фоткатись, всі кажуть, вау, клас, я поки що не розумію, як це виглядає. Ця сторона взагалі сліпа зона, тут я нічого зараз не бачу, що відбувається. Взагалі прикольно. І реально мене лякали, типу, там, можливо, буде важко, можливо, буде щось чесатися. Ні, нічого взагалі. Не скажу, що суперкомфортно, але ніякого дискомфорту це теж не задає. Тобто 2-3 годинки я так без будь-яких проблем зможу проходити. Окей, а взагалі в процесі накладання гриму, так, які ось відчуття опиши були, коли слухай, там... Я тобі скажу чесно, коли мені вже почали наносити, точніше, приліпляти цю силіконову маску, я себе на секунду десь відчув Веномом, реально. Я вже такий, знаєш, у мене якось змінилося відчуття реальності трішки. Тим паче, що тут ходять в основному люди в якихось костюмах, там бачу Спайдермен пішов, Бетмен, якийсь там Тор ходив. І в мене реально вже відчуття, нібито я у вселенній Марвел. Клас, а ти дивився сам цей фільм? Як ти цей персонаж? Звісно, це один з моїх найулюбленіших персонажів. Реально, Веном. І те, як його Том Харді відіграв, це просто топ. Я вже чекаюся, не можу дочекати другої частини. Окей, ти спробував цього персонажа, так, перевтілитись. Кого ще хотів би? Який персонаж приміряти? Ось так, якщо взяти навскидку. Якщо дивитися на всі персонажі, які існують, то важко. Мені казали, що я чисто візуально чимось схожий на Капітана Америку. Тож, можливо, на Капітана Америку я б на себе і приміряв. Ну і останнє, чи вперше ти на Comic-Con Ukraine? І чи ось зараз хочеш погуляти, походити, які тут ще персонажі? Так, я зараз вже чекаю, поки ми тут закінчимо. Хочу пройтися, по-перше, хочу, щоб люди на мене дивилися. Ну це реально прикольно, люди реагують. Ти не плануєш знімати? Поки що ні. Я думаю, що пару годин я точно так походжу. На Comic-Con я був на першому, здається, 3-4 роки тому. Був, ну, дуже менший розмах. Зараз я сюди приїхав сьогодні, я просто здивований масштабом. Я не думав, що у нас в Україні Comic-Con збирає таку кількість людей. Ну, тут мені сказали, що вчора було більше 25 тисяч людей, сьогодні через погоду трішки менше, але їх все одно дуже багато. Реально, дуже багато людей. І класно, да. Те, що ще мені подобається, багато людей саме дотримуються культури і приходять в костюмах. Тобто не просто приходять подивитися, а реально, ну, відсотків 40 я бачу от навіть зараз переді мною людей, які в костюмах, тобто які прийшли сюди не просто подивитися, які наслідують цю культуру. Це круто. Кость, які враження, як тобі взагалі маска, які враження саме від накладання гриму? Ну, слухай, в мене зараз половина обличчя взагалі ніяк не функціонує. Я відчуваю себе затиснутим. Ну, звичайне відчуття на ранок. Я думаю, що всім, особливо дівчатам, це знайомо, коли ти заснула, не змив макіяж. І прокидаєшся, воно все сухе, воно все прилипло. Але це, ну, все одно якось цікаво. Я трошки відчуваю себе карнажем. Трошки вже хочеться робити сердитий погляд, накинути зараз на тебе, вкусити. Ну, є таке трошки. Ну, перевтілення є. Клас. А в процесі накладання маски взагалі, які ось відчуття були, якесь там, не знаю, холодне, мокре, неприємне ось в цьому плані? Ну, я про все розпитував у дівчинки-гримера, що вона робить, мені було цікаво. Мені сподобалося, вони накладали гель на брови, щоб потім, коли знімаєш маску, не відірвати ті самі брови. Це важливо, добре, що вона про це не забула. А в цілому нормально, нічого такого прям неприємного. Не знаю, чи це я люблю просто таке всяке на своє обличчя клеїти, я би сам залюбки займався цим. Чи вперше в тебе схоже перевтілення взагалі в якогось персонажа чи героя? Я єдиний випадок, коли в мене був такий грим, я допомагав своїй знайомі, вона вчилась на гримера, і в них був екзамен випускний, ну чи не випускний, зробити грим повністю до вподоби, як до портрета якоїсь там середньовічної людини. І вона робила, але їй дуже не повезло зі мною, бо в мене ніс такий обрублений, ніяк у всіх, ніяк у людей на портретах. Щоки в нього були. Коротше, вона намучилась зі мною, але було круто. І найголовніше, що в цьому гримі я потім пішов додому, і мені подобалося йти по вулиці, щоб люди озирались такі, що це за малий 60-літній чоловік.
Який образ ще хотів би, можливо, приміряти там з фільмів, да? Ти їх дивився, ну, далеко немало, такі з улюблених, які були цікаво саме на собі відчути? Ну, дивись, я би хотів, щоб мене загримували не в Карнажі і не в Венома, а просто в Тома Харді. Ну, бо це просто красиво, бо, ну, по-перше. А по-друге, якщо саме якихось супергероїв, не знаю, Таноса. Таноса, в нього таке підборіття цікаве, хотів би бути Таносом. Ну просто маскулінність – це те, що мені треба. Клас. І останнє, чи вперше ти на… Костя, чи вперше ти на коміконі взагалі? Як тобі фестиваль, які враження? І ось, чи хочеш тут походити, роздивитися? Я ходив, здається, що на перший комікон, коли він був в європейському будинку. І, ну… Помітно, що за цей час, ну, не знаю, чи виріс сам комікон, але аудиторія вирісла. Точно люди зрозуміли, що це цікаво, сюди треба йти, тут ти отримуєш задоволення. І реально, ну, дуже багато людей і дуже багато, значно більше стало косплею. Це прям цікаво. Ти можеш навіть не гуляти тут по панелях, не можеш не роздивлятися, просто встати і дивитись на людей, і це вже цікаво. Тут кей-поп, вибачте, з'явився кей-поп за цей час, коли я був з першого разу. Ну, це взагалі, тут половина людей – це тяночки, і як їх там ще звати, не знаю, не розбираюсь, але дуже цікаво. Клас, дякую.